У коридорах лікарні ще досі відчутний запах фарби, нові ліжка, сучасні меблі, ванні кімнати та їдальня. Ремонт у кардіореуматологічному відділенні тривав більше ніж півроку. За цей час майже аварійні стіни перетворились у маленький сучасний медичний центр європейського зразка. Кардіореуматологічне відділення у Хмельницькій області єдине і хоча розраховане на 40 ліжок, переповнене завжди. Адже щороку сюди звертається більше 3 тисяч дітей з найважчими патологіями. У нас в області на обліку 360 дітей хворих з цукровим діабетом. Тобто це та патологія лікується тільки стаціонарно. Ну і крім цукрового діабету є багато інших патологій. Це патологія щитовидної залози, це інші ендокринні розлади. Тобто це велика когорта дітей, яка повинна отримувати, крім консультативної, ще спеціалізовану стаціонарну допомогу. Крім капітального ремонту, також закупили медичне обладнання. На це з обласного бюджету додатково було виділено більше 300 тисяч гривень. Були виділені кошти і зроблено ремонт. Ну, не тільки, що сьогодні це гарні стіни і належні умови перебування, виділені кошти також на медичне обладнання. Ми закупили біохімічні аналізатори, ми закупили монітори для вимірення цукру. Таких нема навіть Охматдит. Я 100% говорю, що ми сьогодні найкраще обладнання маємо в нашій державі. Тому я думаю, що саме це відділення стане таке хоча б регіональним для того, щоб будуть приїжджати діти з других областей. Далі за планом реанімаційне та гематологічне відділення. Згідно кошторису, на це потрібно більше 3 мільйонів. Гроші вже є, якщо таке фінансування буде і надалі, то вже незабаром відремонтують увесь корпус. Планується капітальний ремонт реанімаційного нашого відділення, на який виділено владою області 1 мільйон гривень. Ну, якщо на кожне відділення будуть виділяти понад 1 мільйон, десь 1 100 000, 1 200 000, то ми швидко відремонтуємо весь корпус. Наразі вирішують питання з будівництвом ще одного корпусу, аби розширити відділення та зробити сучасну та функціональну поліклініку. Обласна дитяча лікарня, вона сьогодні потрібна для Хмельницької області. Хмельницька область – це одна область, яка не має повноцінної дитячої лікарні. Кошти на будівництво потрібні чималі, це більше 300 мільйонів гривень. Крім того, зведення нового корпусу затягнеться на роки. Відтак влада шукає інші можливі варіанти вирішення даної проблеми. Є пропозиція сьогодні розглянути варіант госпіталя, який є в нас так званий госпіталь, військовий госпіталь 17-ї ракетної дивізії, і можна таким шляхом вирішувати. Я пропоную, я вважаю, що сьогодні ми почули думку батьків, і батьки нам говорять про те, що от батьки, які кажуть, що нам треба проблема сьогодні. Тобто, поки ми будемо будувати за 5 чи за 10 років і підемо довгобуд, питання не вирішується.